Вже вдруге небайдужі мешканці. Які з березня місяця відбувають службу на фронті. Ми знову повернулися в зони АТО, куди в черговий раз відвозили продукти харчування і засоби гігієни нашим воякам. Того разу нам вдалося заїхати трохи далі, глибше до лінії оборони. І ми побували у десантників, у хлопців, які вперше йдуть в бій. І вони дуже дякували. Нам всім дякували за підтримку, бо без нас їх би не було. Це от їхні слова. Я передаю так, як говорив командир хлопців. Командир дякував залучив'янам і мешканцям району нашого від всіх хлопців, які там зараз на передовій. І просив передати, що поки ми допомагаємо, вони за нас воюють і будуть воювати до останнього. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Золочів.нет